Справді, через нашу вірність Богові, через збереження світла у власній душі, Бог і нас може вибрати на те, що ми приведемо у цей світ ще не одне світло через добрі свої діла. Бог може вибрати і має силу нас, грішних, на праведні свої діла. Бог може вибрати нас на відкуплення інших людей, які поруч з нами, які не знають Бога, які не мають дару віри. Бо кожен з нас, якщо є справді світлом, зберігається Боже світло, здатним на великі Божі діла в Його силі, Його ласці і нашій з вами вірі.